Гучний металевий гуркіт і спалах над головою. Влучним пострілом наші бійці знищують чергову рашистську ракету. Про те, що ворожі літаки і дрони вже у небі, вони знають ще до того, як завиють сирени. Полювання на смертоносний метал починається миттєво. Передається нам інформація. Ми стоїмо на чергування бойове. І згідно інформації діємо. Якщо вона заходить в наш сектор відповідальності, ми пильнуємо її. Як тільки її виявляємо, то знищуємо. Київщина – друга лінія оборони. Бійці сил ППО на бойовому чергуванні в режимі 24/7. Щоразу, як із Росії ракети та дрони летять на столицю, ці хлопці стають повітряним щитом для великого міста. Ці кадри зроблені минулого місяця під час чергової масованої повітряної атаки росіян. Військові стріляють по ракеті Х-101 і влучають прямісінько в ціль. Єсть! Ракету приземлив 21-річний строковик із позивним «Волиняка». Тоді був такий туман, хмарність, за хмар визирнула, помітив і далі все як по інструкції. На ком, 3 секунди, кнопка навздогін. Зафіксував ціль і в автоматичному режимі здійснив пуск. До цього повітряні цілі збивав хіба що на комп'ютерному симуляторі, зізнається боєць. Реальну ракету знищив зі старого радянського ПЗРК «Ігла». У нас дуже мотивовані бійці, і вони з душею відносяться до своєї служби і роблять неможливе. З комплекса «Ігли» збити крилату ракету – це надскладне завдання. І я вважаю, що той досвід і ті навчання, плюс мотивованість наших бійців на сьогоднішній день дають такі результати. Саме наша жага до перемоги над рашистами переконала західних партнерів допомогти Україні з оновленням арсеналу. Вони очікували, що візьмуть під контроль повітряний простір і не змогли цього досягти. Це сталося, звісно, насамперед через вміння і рішучість українських збройних сил використовувати старі радянські засоби ППО, які вони вже мали. Союзники з НАТО постачали українцям боєприпаси для цих старих систем, а потім почали надавати їм нові системи. Зараз наших бійців у різних країнах світу навчають користуватися сучасними комплексами протиповітряної оборони. Та й про можливі атаки нас заздалегідь попереджають розвідки багатьох держав. По-перше, вони зробили все можливе, щоб постачати нам, зараз ми говоримо про авіацію і протиповітряну оборону, значить постачати нам і зенітні ракети, і радіоелектронне обладнання для виявлення як літаків, так і дронів ворожих безпілотників. От. І дуже важливий момент, вони постачають нас важливою розвідувальною інформацією. Тобто, коли росіяни запускають крилаті ракети по нас, ми маємо інформацію про запуск майже від самого моменту запуску і в режимі реального часу, щоб ми могли своєчасно задіяти зенітно-ракетні комплекси для їх знищення або підняти в повітря винищувачі. І вже зараз небо над Україною захищають не лише радянські зенітки. Бронетранспортер «Штормер» – британська розробка. Легка та майже невидима для противника машина. Їх не бачать РЛС-и противника, вони працюють на фотометричному пошуку цілей, і за рахунок цього вони доволі дуже корисними виявляються при виконанні бойових завдань. А ця машина приїхала до України з Німеччини. Зенітна самохідна установка «Гепард» на бойовому чергуванні вже 4 місяці. Три цілі зашкоджили. Крилаті ракети. Крилаті ракети. Так. Х-101 калібр. Із 12 пусків 11 точно в ціль. Олександр – командир американського зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». Боєць також має неабиякі бойові досягнення. Перші дві цілі я збив під Києвом два самоліти Су-25. Ближе до Бучі я збив два вертольота К-52, два. А потім 6 безпілотників і тут вже на бойовому чергуванні я збив одного шахіда. Загалом, коли в небі над Україною ворожі ракети і безпілотники, наші захисники застосовують усі можливі способи їх знищити. Днями під час масованої атаки одну з ракет, яка летіла у бік столиці, збив боєць територіальної оборони з кулемета.
Быстро он среагировал. Молодец, парнишка молодой, резвый, реакция мгновенная. Летели от нее зеленые искры, когда он стрелял. Майже неможливо. Але це було зроблено. Система протиповітряної оборони України – це потужна мережа підрозділів, які знають, що робити, коли в небі ворожі дрони та ракети. Мобільні вогневі групи, підсилені сучасною зброєю, збивають нині переважну більшість ворожих цілей. Ми потихеньку отримуємо ті необхідні нам засоби ураження повітряних цілей і здійснюємо покращення системи протиповітряної оборони шляхом здійснення маневрів, висування на ті чи інші загрозливі напрямки внаслідок проведеного аналізу попередніх ударів. В цілому ступень знищення цілей, вона більше 75%. Це значний показник, але нам хотілося б більшого показника, і ми над цим працюємо. Вони несуть бойове чергування цілодобово, захищають нас від терористів країни-агресора. Вони – наші янголи, які відповідальні за те, щоб небо над Україною завжди було чистим. Хочу сказати, щоб всі ті, хто проживає, всі українці вірили в Збройні Сили, ми обов'язково переможемо. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».